викладачі мистецьких шкіл, ті, хто постійно щодня займаються з нашими дітьми, вони займаються, приводять себе в порядок, набирають форму і їдуть, і виступають самі як артисти. Цього року він такий найбільш масштабний, тому що на конкурс їдуть колективи викладацькі з 10 областей України, і географія насправді дуже широка. Є Закарпаття, є Центральна Україна, Полтавська область, Дніпропетровська область.